Хтось в оригінальному костюмі, хтось із новою зачіскою. Сьогодні кожному учаснику виставки є чим похизуватись. Власники собак кажуть, така нагода покрасуватися випадає нечасто, тому готувалися до заходу, як годиться. Чихуахуа, мраморний окрас. Має 4,5 місяці. Вона ще до джуніорів відноситься. Нірвати, цілуватися. Вивчаємо вдома зараз стойку, учимо голос, лапу давати. Ну, поки що вона ще дуже маленька, з 5 місяців, в принципі, починає дресирувати. Поки що тільки стойку учимо. А ось цей красень на виставку завітав не лише, щоб себе показати. Головна мета – знайти собі подругу. Це собака така, що вона у вас з'являється, ви міняєте спосіб життя. Ви ходите на прогулянки кожен день, зимою, осінню. Ви оздоровлюєтеся під час всіх цих мандрів. І взагалі вона... От, після того, як у нас з'явилася ця собака, ми розширили свій кругозор, ми познайомилися з кучою народу, котрі є такі, що бігають по набережній, є такі, що гуляють з песиками. Поки одні учасники на рингу, інші прохолоджуються у затінку. Сьогодні для них виступи не головне. Ця трійця – безперечні лідери за кількістю зроблених з ними світлин. Його звуть Рей, йому 2,5 года. Це Хана, цвіточок з японського переводиться. А їй 1,5 года. А це Юкі, шерстяні брюки. Йому 3 місяці. Власник цих собак, породи Акіта Іну, каже, його домашні улюбленці вже звикли бути в центрі уваги. А популярність ця собака, ну, вже як би, прийшла, ну, дуже популярна, стала після фільму «Хатіка» з Річардом Гіром. Всі бачили. Характер спокійний. Спокійно, не гавкає просто так. Хороший охотник, охранник і, ну, як член сім'ї. Обласна виставка собак усіх порід в Мукачеві проходить вже кілька років поспіль. Такий захід не лише можливість позмагатись та себе показати, а й отримати нові знайомства. Ми проводимо 5 конкурсів. Це дитина і собака, юний кіновок, мінінежера, конкурс костюмів, найкращий костюм і конкурс кубок друга для дворняжок. Критерії оцінки завжди однакові, у кожної породи свій стандарт. Експерт оцінює, хто, ну, як, хто більш відповідає стандарту породи, хто вміє більш себе проявити. Може собака дуже гарно бути, але вона на даний момент вона або не хоче бігти, або стоїть, або не хоче ричить, або якась, ну, щось якось по-другому поводить себе. І тому вона, ну, вона може бути краще, але вона не може виграти, тому що треба в даний момент показати себе найкраще. Также имеет значение, как ее выставляет сам, ну, хозяин собаки, тоже имеет значение. Также, как ведь собака ведет себя в ринге, соответственно, потому что агрессия не допускается. Ну и также движение собаки надо, ну, тоже смотреть, вот, как она подвижная. Ну, тут очень много и обширная такая, как вам сказать, очень много критериев. За словами експертів, найбільш популярні породи на сьогодні – це хаски та овчарки. Втім, останнім часом їх наздоганяють за популярністю декоративні песики. Если хотите собаку семейную, то это, конечно же, лабрадор. Если охранную, ну, доберман тоже подойдет. Или овчарка. Овчарка – это рабочая собака на самом деле. Вот. Ее же специально вывели, чтобы она, ну, как бы работала на человека. Вона є охранною. Та порода, кажуть власники собак, не головне, адже спілкування з чотирилапим другом дарує море радості та позитивних емоцій.